Мої вітання. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Учні спеціалізованої Криворізької школи номер 70 вирощують мікрозелень разом з вчителями. Частину зароблених коштів вони перераховують на ЗСУ. Наші кореспонденти також побували на місці події, тому я пропоную для початку переглянути невеличкий матеріал, який вони відзняли. Редис декількох видів – гірчиця, соняшник, капуста, кольорабі, рукола, мізуна, броколі, амарант, горох. Всього 13 культур мікрозелені. Насіння висаджує та доглядає за ними Андрій разом із однодумцями – учнями 70-ї школи. З кінця січня цей навчальний заклад в Саксаганському районі увійшов до десятки шкіл України, де втілюють проєкт «Розумний город мікрозелень». В фаворі у хлопця – редис та соняшник. Їх вирощує і в себе вдома на підвіконні. Найкраща культура завжди – це, наприклад, лук або горох і гірчиця. А саме важче – це соняшник, тому що він потребує догляду, особливого догляду. А взагалі це дуже легко вивчити. Ти приходиш сюди, вирощуєш, з друзями бачишся, навіть якщо уроків немає, ти можеш в вихідні прийти і з друзями тут поспілкуватися, повирощувати. І це все дуже легко запам'ятовується, тому що ми всі тут разом і це ми робимо кожен день. Матвійчик не щодня приходить до цього зеленого куточку, де проростає мікрозелень. Це також місце, де школярі займаються цікавою справою, спілкуються один з одним та отримують нові практичні знання. Таке незвичне заняття хлопця знайшло підтримку в батьків. Тим більше, що частину від отриманих з продажів коштів спрямовують на підтримку українських армійців. Це мені було дуже легко сприйняти. Батьки кажуть, що я теж молодець і підтримую цю ідею. Також це все легко запам'ятовується, тому що десь друзі. Я познайомився ще з новими друзями, щось дізнаюся нового. Цей проєкт один може бути на весь город, я ще не знаю, але це дуже круто. Тому відправляємо гроші також на ЗСУ. Проєкт під назвою «Розумний город мікрозелень» в 70-й школі є унікальним для Кривого Рогу. Його доправили до нашого міста долею випадку. Під час участі в освітньому івенті в Львівській області дізнались про нього. Після успішної співбесіди навчальний заклад увійшов до числа 10 шкіл України, які беруть участь в цьому проєкті за підтримки посольства Королівства Нідерландів в Україні. Згодом отримали спеціальну установку, яка працює за допомогою системи «Розумний дім». Із її поміччю вирощують мікрозелень, підтримують рівень світла та циркуляцію води. Аналогічні міні-городи мікрозелені нині існують, зокрема, у Львові, Івано-Франківську, Вінниці, Умані. В нашому місті його створили 25 січня. Медіаінформованість. Тобто ми розказали всім і всюди про наш проєкт для того, щоб з'явилися як покупці, так і нам можливість реалізовувати нашу продукцію. Тому що від виручки, яку ми отримуємо, ми направляємо 10% на допомогу ЗСУ. Організаторами створена спільна банка, де учасники проєкту кожен місяць звітують і відправляють туди свій внесок в вирішили купувати, збирати на FPN-дрони. Розумний город мікрозелень – це бізнес-конструктор, завдяки якому учні опановують агрономію – основу соціально-відповідального підприємництва. Частину коштів від продажу, а це 10% школярі зі всієї України, відкладають для ЗСУ. Решту витрачають на закупівлю насіння, розхідних матеріалів тощо. Вартість одного лотку мікрозелені складає 40 гривень. Всього за майже півтора місяці вже виторгували 4 тисячі гривень. Для самореклами навіть створили TikTok-аккаунт школи, а також регулярно оновлюють Facebook-сторінку навчального закладу. Стати клієнтом завжди свіжої, смачної продукції та фінансово долучитись до справи розвитку зеленої ініціативи ви можете на офіційних сторінках школи номер 70. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський. Ми знову повертаємось до студії. У нас у гостях Олена Яременко, виконуюча обов'язки директорки Криворізької спеціалізованої школи номер 70, а також Олена Лізогуб, заступниця директорки Криворізької спеціалізованої школи номер 70. Я вас вітаю. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, про сам проєкт, яка його основна мета і для чого він потрібен? Проєкт має назву «Розумний город мікрозелень».
Це він реалізується за підтримки Королівства Нідерландів в Україні і сільськогосподарської компанії Farmers Group Ukraine. На меті має всі етапи посіву, пророщування, догляду та реалізації мікрозелені учнями школи. Разом з вчителями, правильно? Разом з вчителями. Розкажіть, будь ласка, як от ви долучились до такої ініціативи, коли і з чого все почалося? Ну, це сталося з однієї нашої поїздки. Ми побачили такий проєкт в місті Львові, коли відбувалася едкемпівська така подія. І це нас дуже вразило. Нас вразило саме тим, що нам дуже потрібно було це. Ми в школі, яка з 2003 року поглиблено вивчає економіку. Тобто діти долучаються до цього процесу вже давно, але це було дуже багато теоретично. Ми приймали участь в проєктах, але це були невеликі проєкти. А так, щоб відкрити ціле підприємство, для цього потрібні кошти, були стартовий капітал, це було зробити важко. І коли ми це побачили, ми дуже захотіли долучитися. Ми дякуємо керівнику проєкту пані Роману, який нам перезвонив і сказав нам тоді, що дивіться, набирається нова команда, ви можете долучитися до конкурсу, тому що конкурс був великий. Ми подавали свої заявки, ми діти писали мотиваційний лист, зачем це потрібно, що будемо робити з цим далі. І нам повезло, ми виграли цей проєкт. Угу. Так, а які культури ви вирощуєте, чому от саме їх обрали? Ну, ви знаєте, мета з самими культурами так не стояло зразу питання. Ми отримали зразу всю установку, яка потрібна для цього, бо без неї дуже важко працювати. Сама установка, вона передбачає правильний полив, правильне освітлення. Це йде цілодобове освітлення. Воно керується дітьми дистанційно. Там працює розумний дім, який цим всім, за цим всім слідкує, і вони це роблять. І ми разом з цим отримали і стартовий капітал. Ми отримали одних вже певну кількість цих сім'ян на 2 місяці. Передбачається, що діти от почнуть роботу, вони нам дали такий поштовх, все інше вони потрібно їм робити самим. Їм потрібно виростити, продати, заробити нові кошти, щоб все знову придбати. Угу. Тому починали ми з 2 культур перших, які було найлегше поки вирощувати. Це горох і соняшник. Вони досі користуються в нас таким попитом. Да. А далі пробуємо розширяти, да, Олена Іванівна? Да, наразі ми вирощуємо 13 культур, які вже отримали своїх поціновувачів, вже є замовлення наперед. Ось нам там лише редисочку, наприклад, редис Конго, редис Ред, вони відрізняються один від одного. Вирощуємо гірчицю, мізуну, руколу, кольрабі, амарант, нова культура в нас така з'явилася, вже проросла. Сочевиця, пшеницю пророщуємо, великим попитом стала користуватися для спортсменів і для домашніх тварин. І брокколі, це теж із новенького. Як ви розповсюджуєте інформацію, де берете клієнтів, які купують все це? Це окрема велика тема. Ну, хоча б коротко нам розкажіть. Починали ми спочатку, це були ми. Ми і наші батьки, які це бачили, починали розповідати своїм друзям. Отак, друзі друзям. І в нас тепер є вже і тіктоковська мережа, і вайберовська мережа. Олена Іванівна. Так, да. І однією з умов саме цього проєкту є медіаінформованість. Тобто, чим більше ми інформуємо, тим вище ми стаємо в рейтингу тих шкіл, які беруть участь в Україні в цьому проєкті. Їх всього 10. Тому нам дуже необхідна ця інформативність. Так, ми залучали і соціальні мережі повним ходом, і носили до кафе, як на дегустацію для власників, щоб вони зацінили цю продукцію. Знаємо, що дуже корисно і користується попитом. Планується там більший асортимент, більші, так скажемо, точки збуту. Ну, я хочу сказати, що нас підтримує наша компанія, вона з нами спілкується, в нас є так група, в якій ми працюємо, вони нам допомагають і порадами, бо є дуже багато питань, ми таким раніше не займалися, навіть наші біологи, так, щоб
точно знати, що потрібно робити. Вони допомагають нам і з придбанням матеріалу, що вони нам рекомендують, де краще, де краще якості придбати і насіння, і все інше. І також нам рекомендують, що далі працювати, як далі працювати. І ми всі школи, які війшли в цей проект, ми ж між собою спілкуємося. Uh-huh. Тобто ми ділимося досвідом роботи, те, що у нас є. Наприклад, ми започаткували не тільки, що ми продаємо зелень, ми ще почали під них розробляти рецепти блюд, які можна використовувати з цією зеленню. Угу. І це теж така наша вже тепер кривалівська фішечка. Да. А чи доводилося вам стикатися з якимись трудностями під час вирощення цієї зелені і взагалі під час реалізації проєкту? Давайте, ви починайте, да, я хочу сказати, що ви розумієте, що для того, щоб не простаювала ця вся апаратура, mm-hmm. треба дуже гарно планувати. Бачите, в дітей ми спочатку вони посіяли все, що могли, що хотіли. Воно все продалося зразу і стало пусте. Треба, щоб вже було ще замучено, вже щоб виставляти. Складена спеціальна граф-схема, де вони бачать, що, який етап проходить, коли є замовлення, що треба посіяти. Воно повинно стояти там в окремих місцях, спочатку пророщувати, тому воно стає під світло і йде далі на продаж, і вже тільки продалося, на це місце вже повинно щось стати нове. Угу. Тобто, да. Такі були. І треба тут не вагати часу, нельзя, щоб стояло довше, нельзя, щоб угу. або не достояло. Тому були навіть перші втрати, нам прийшлося покормити кроликів. Спочатку пшениця не пішла, тому у нас є, так скажемо, живий куточок у школі, то ми спробували на домашніх тваринах, тому що і пішло дуже-дуже добре. І наші колеги, да, взяли своїм домашнім тваринам спробувати, і ми зрозуміли, що саме пшениця ось піде для тих, хто піклується про своїх домашніх улюбленців. Так. А скільки грошей ви вже зробили і чи очікували ви саме таку суму? Ну, ми прозвітували, почали продажі, да, 25 січня і звітували перед організаторами 15 лютого. Тобто за 20 uh-huh. днів ми заробили 4160 uh-huh. гривень. За умовами проєкту 10% ми направляємо на допомогу ЗСУ. Так, була створена організаторами спільна банка, де школи-учасники проєкту скидують свої 10% для придбання там FP-андронів. Угу. І далі відсоток йде на подальшу закупівлю матеріалу, угу. тобто лоточків, там, перекису водню для того, щоб угу. обеззаражити воду, щоб там не заводились угу. бактерії, для насіння, ось нове насіння ми закупили. Так. І інший прибуток у нас передбачений на дитячу мрію. А що це за дитяча мрія? Це їхня мрія, вони ще мріють і вибирають. А, ще не знають. Ми дуже хочемо, дуже вони хочуть великий стадіон. Ми думаємо, що так. А взагалі, які класи у цьому беруть участь і як, в принципі, діти зустріли таку ініціативу вирощувати мікрозелені? Ну, ми це вирішили дати дітям, яких ще в нас буде плани наперед, щоб вони навчилися і ще могли вчити інших. Тому ми цей проєкт віддали шестикласникам, хоча до них хочуть приєднатися вже старшокласники, восьмикласники. І ми їх вчимо поетапно, тому що весь етап великий, особливо менеджмент, це ця частина. Вони поки освоїли все, бачите, все в посадці, вони вже тепер чітко знають, що, коли, куди. Важче в них продаж. Це вони ще не знають, як з цим справлятися, тому ми це поки з ними поряд. Але думаємо дати все їм в власні руки, щоб вони цим керували. Щоб самостійно добували досвід саме підприємницької діяльності від початку до кінця, як такий маленький бізнес-конструктор. Так, ну що ж, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Вам бажаю успіху і вашим учням також у такій добрій справі і корисній справі, я так сказала. Дякуємо. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях були Олена Яременко, виконуюча обов'язки директорки Криворізької спеціалізованої школи номер 70 та Олена Лізогуб, заступниця директорки Криворізької спеціалізованої школи номер 70. Ми поговорили про вирощення мікрозелені задля допомоги ЗСУ. Дякую за увагу і на все добре.